Навчання проводиться в 4 етапи – продовження виявлення правопорушень, пов'язаних з виборчим процесом, дії під час завезення виборчої документації до ТВК, ДВК, взяття їх під охорону, а також дії в день тиші, дії в день голосування та підрахунок результатів волевиявлення, переміщення документації з ДВК до ТВК і її здачі відповідним комісіям. Тож у період з 13 по 16 жовтня на базі ситуаційних центрів Нацполіції, пунктів управління Нацгвардії, Держприкордонслужби та ДСНС буде проведено командно-штабне навчання з організації взаємодії по координації дій органів системи МВС під час спільного виконання завдань. На навчання будуть створені міжрегіональні навчальні групи «Захід», «Схід», «Південь» і «Північ». Я думаю, що склад буде у нас доведено, хто в яку групу і по терміну буде залучатися. Під час навчань буде відпрацьована практична складова із залученням авіації, вибухотехніків, слідчо-оперативних груп, пожежних та рятувальних розрахунків. Не забуватимуть і про нові умови, які діють в рамках карантинних обмежень, адже з кожним днем кількість хворих зростає. Наші працівники вивчили навчальний матеріал в повному обсязі, і при діях на ДВК, ТВК кожен з них буде діяти правильно і відповідно до закону. Після того, як вам буде надана можливість розв'язати ситуаційні завдання, ми разом з колегами з Департаменту превентивної діяльності, Головного слідчого управління, штабу та громадянської мережі опори обговоримо якість розв'язання і також поділимось набутим досвідом інших УНП та НПУ. Наступним етапом стане проведення таких навчань в регіонах. Анна Ружін, телеканал «Центральний».